Місто Жовті Води є єдиним містом в Україні, в якому, на території якого, починаючи з 50-х років минулого століття, здійснювався видобуток і на сьогоднішній день здійснюється переробка уранової сировини. Неконтрольоване використання у 50-х-60-х роках відходів виробництва збагаченого урану як будівельного матеріалу для будівництва житлових будинків, доріг, тротуарів призвело до того, що на території міста на сьогоднішній день утворені окремі локальні ділянки з інтенсивністю гамма-фону від 120 мікрорентген в час до 1000 мікрорентген в час, а в деяких точках до 3000 мікрорентген в час. Для вирішення соціально-економічних проблем міста, починаючи з 96-го року, Кабінетом міністрів приймається постанова Кабінету міністрів про державні цільові програми на підтримку міста Жовті Води. На даний час діє програма, яка затверджена в 2012 році. Постійно місто Жовті Води недоотримує кошти з державного бюджету. З 2013 по 2021 рік Жовтоводська громада недоотримала з державного бюджету 112,2 мільйона гривень. Радіаційна забрудненість міста постійно продовжує впливати на рівень захворюваності мешканців міста. Смертність від злоякісних утворень у місті Жовті Води за 2020 рік становить 43,9 на 100 тисяч населення, що перевищує обласний показник в два рази. Обласний показник становить 22,4. Це, звичайно, обумовлено високим рівнем захворюваності на злоякісні новоутворення протягом багатьох років, і це, зокрема, пов'язано з екологічними особливостями місцевості. Ми щорічно традиційно звертаємося до Кабінету міністрів, до президента, до Міністерства фінансів України про повне фінансування цієї програми, так як її недофінансування не дає можливості здійснити саме захист населення від радіаційного впливу. На 2022 рік постановою Кабінету передбачено 16 875 тисяч, тому ми просимо їх в повному обсязі профінансувати на наступний рік, закласти у державний бюджет 2022 року, а також при можливості перерозподілу державного бюджету у цьому році додатково виділить 7,5 мільйонів тих, які передбачені на цей рік. Просимо підтримати дане звернення. Я хочу додати, що ми почали займатися подовженням цієї програми, підготовлені матеріали, які ми вже надали. От. І це звернення у тому числі для того, щоб нас почули з новим нашим зверненням про нову програму. А ця, яка програма діє і зараз, ми просимо, щоб її хоч якось би дофінансували, бо вона закінчить свій термін недофінансованою. Це ну, нас таки не встраює. Це недороблені строїтельні роботи, це недофінансовані наші програми по харчуванню, і там їх багато, тому що казала Лента Николаївна.